Самурайська першість. Близько 200 кращих каратистів області боролися за звання кращого у Черкасах. Спортсмени мірялися силами на традиційному чемпіонаті міста з годзюрю карате. Позмагатися за звання чемпіона Черкас до обласного центру з'їхалися спортсмени з Полтави, Сміли, Тельного та Звенигородки. 180 кращих каратистів із 12 обласних команд. Їх зібрало черкаське татамі. Все, аби визначити кращого на відкритому чемпіонаті міста з годзюрю карате. Спортсмени борються не лише за перемогу, а й за місце у збірній області. З'їхалися з різних міст і масштаб доволі такий великий, 180 чоловік для міста Черкаси. Це дуже велика кількість учасників. Травм немає. Це говорить про те само за себе, що немає травм, значить, хорошо підготовлені спортсмени. За нагороди чемпіонату боролися учасники віком від 6 до 18 років. Під час поєдинків учасники використовували техніки ліктями, колінами, китки та боротьбу в партері. Серед претендентів на перемогу – 8-річний Артем Пархоменко. На чемпіонаті Черкас спортсмен провів 4 поєдинки та виборов золоту медаль. У мене був найсложніший поєдинок, я виграв його бросками. Я займаюся карате вже 2 роки. Мені подобається. Я можу захищатися. За підсумками змагань, перемогу на чемпіонаті Черкас вибороли господарі клуб «Будакан». На друге місце піднялися спортсмени з Полтавської області. Бронза в активі клубу «Монарх» зі Сміли. Тріумфатором змагань став Олег Чухлян. Спортсмен виборов 3 золоті нагороди. Минулого року він тріумфував на чемпіонаті світу. Цього сезону планує підтвердити свій статус. Для мене ці змагання були так складнуваті. Суперники мають деякий досвід в поєдинках, але я здобув перше місце. Я займаюся вже приблизно 6 років. Мені найбільше подобається вдосконалювати своє мистецтво та кожен день я пізнаю щось нове. Після чемпіонату Черкас місцеві каратисти готуються до всеукраїнських стартів. Наприкінці квітня збірна області візьме участь у чемпіонаті України з годзюрю карате. Вікторія Хамаза, Віка новини.